Чи купуєте ви російську продукцію? Я українець. Принципово зараз не купую. Зовсім принципово. Це так, категорично сказати. Бо я за Україну двома руками, і Україна буде процвітати. Я раз народ наш став з колін і став із хахлів українцями. Мені що приготовлять, я то і їм. Ну так у нас то, що тут є, я не знаю, я не дивлюся, чи то російська, чи така, знаєте. То, що, як казати, овочі я сама вирощую, то, а що в магазинах, то... Чи купуєте ви російську продукцію? Это как без китайского не обойтись. Мир один, он связан. То не значит, что сейчас война с Россией, необъявленная война. Товар товаром. Люди кушать хотят. И там, и тут. Товар должен идти. Ну, это смотря тоже, куда налоги пойдут и куда деньги сядут. Нет, даже лекарства не купую. Раньше купляла, теперь не купую. Конечно. Та сама ліпша продукція в мірі. Російська.